На цьому відео ви бачите першу сутичку Ярослава Блажка на турнірі у Лос-Анджелесі. Він виступав серед пурпурових поясів. Кропивницький борець переміг 4 суперників. У фіналі поступився бразильцю Мейраму Алвешу. У своїй вазі до 70 кг я переміг 4 супротивників з таких країн, як Японія, Америка, Бразилія. У фіналі зустрівся з бразильцем також дуже високого класу. На жаль, допустив помилку. На такому рівні помилки не пробачаються і потрапив на задушливий прийом. На панамериканських іграх виступав вдруге, розповідає борець. Порівнюючи з минулим роком, у нас цей виступ був набагато кращий, тому що ми провели гарну підготовку, як фізичну, і більше працювали над саме психологічною підготовкою. Тому цей виступ для нас вдався кращим, мені вдалося зайняти друге місце. Це бореться Роман Непота. Він теж виступав серед пурпурових поясів. Як і Сергій Красовський, у змаганнях синіх поясів залишився без медалі. На змаганнях я програв 3-й сутичці. Першу виграв по балам, другу виграв достроково, больовим прийомом. 3-й сутичці, на жаль, програв. Ця сутичка була за вихід в полуфінал. Я провів одну сутичку, програв я американцю. Я вважаю, що я програв в психологічному настрою. Після повернення з Лос-Анджелеса вихованці клубу «Борець» тренуються у залі. Вони готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у квітні. Ще попереду два масштабних турніри. В середині квітня у нас чемпіонат світу по арабській версії в Абу-Дабі. Ми веземо велику команду з 20 учасників. Та також в кінці весни у нас буде чемпіонат світу також в Америці. Ну, це наймасштабніший, найпрестижніший турнір, до якого ми готуємося. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини.